першочергово це він повинен звернутися в газету або написати заяву в міліцію про те, що він посвідчення або втратив, або в нього викрали. Тільки після того, як він напише заяву, подасть інформацію в засоби масової інформації, він повинен звернути військовий комісаріат по своєму місцю проживання, написати заяву там же, що він втратив, і просить, щоб йому виготовили дублікат або виписали нове посвідчення. В цьому разі військовий комісаріат повинен зібрати з нього пакет документів, це обов'язково буде всі копії паспорта, це повинно в нього бути копія з даного посвідчення учасника бойових дій. Якщо такої нема, нема, то значить будуть вирішувати без цього всього. Робиться офіційний запит на військову частину, де він отримував. Військова частина повинна надати списки даної особи, що він в той час, коли перебував на службі, отримав дане посвідчення. Цей список повертається на військовий комісаріат. Після чого військовий комісаріат формує справу з вирізки з газети, то, що він подавав, з міліції, якщо він звертався в правоохоронні органи, і з виписки з військової частини вони подають ці документи на обласний військовий комісаріат, де і проходить процедура фактичного виготовлення дубліката даного посвідчення.